Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про школу креативних лідерів. У Дніпрі запускають освітній проєкт для активних і творчих школярів. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії координаторка проєкту «Школа креативних лідерів», викладачка Дніпро Арт Коледж Анастасія Персенкова та проєктний менеджер Дніпро Арт Коледж Михайло Форостецький. Вітаю вас. Добрий день. Пане Михайло, розкажіть, будь ласка, про цей проєкт, як виникла ідея, його мета і ціль. Хотів би почати з того, що організаторами цього проєкту є Дніпропетровський фаховий мистецько-художній коледж культури у співпраці з Центром сучасної культури. І ідея виникла в тому, що коледж єдиний в регіоні, хто повноцінно готує за галузю знань культури і мистецтва, тобто є єдиним таким закладом, який може надати освіту у сфері культури від хореографії, музичного мистецтва, дизайну, образотворчого мистецтва до сценічного мистецтва, акторського і менеджменту культури. Тому виникла така ідея, що оскільки ми єдині, хто, в принципі, надає таку освіту, зробити і долучити, і поширювати ці знання, в тому числі серед школярів більш малого віку, оскільки питання креативних індустрій, розвитку – це зараз дуже важлива частина як і економіки, а культура взагалі стала частиною, скажімо так, нашої національної безпеки в умовах війни. Тому для нас, от для закладу, стало дуже важливим залучити молодь. Залучити школярів, дати їм можливість реалізуватися вже на етапі, скажімо так, такого віку. Тому метою цього проєкту є показати школярам, які є можливості в креативних індустріях, як потрібно ставати лідерами цієї сфери, що вона відкрита, вона можлива для них. І тому цілями нашого проєкту є те, що більшість школярів про це дізнається, як функціонує мистецтво, як функціонує культура у Дніпрі, які установи, хто її представляє і які можливості в них є. Щось нове, можливо, так для себе пізнають, розкриють. Звісно. От саме про тих, хто може брати участь, для яких школярів, якого віку. Пані Анастасія, розкажіть, будь ласка. Так, проєкт орієнтований саме на учнів 8-9 класів. Це період, коли якраз відбувається це становлення, чим я хочу займатися, як себе розвиватися, таким я бачу себе в майбутньому. І на нашу думку, що в Дніпрі дуже мало розкривається тема креативної індустрії, де ми можемо навчатися, де можемо себе реалізувати. Коли ми говоримо про лідерів, частіше всього ми стикаємося з тими учнями, які хочуть йти в точні науки і не зв'язують себе там з креативом та мистецтвом. Тому цей проєкт направлений саме на цю вікову категорію, на лідерів класів, на лідерів самоврядування і на тих людей, які хочуть бачити себе в мистецтві. На 8-9 клас – це такий старт. Клас. Так. Ага. А вимоги якісь є до учасників? Вимог взагалі немає. Ми не обмежуємо ні в чому. Головне – мати хоч якісь лідерські якості, бути активним, можна навіть сказати проактивним, тому що творчість в нашому місті, вона, знаєте, порівнюється з хвилею. В нас місто Дніпро, і є креативна хвиля Дніпро, вона ніколи не спиняється, і саме така вимога – бути завжди активним. Дякую. Пане Михайло, скільки на сьогодні вже є учасників у цьому проєкті і чи безкоштовна участь для них? Так, звісно, хотів би почати з того, що участь в цьому проєкті абсолютно безкоштовна. Ми мали собі за мету зробити такий проєкт, що він був доступний абсолютно для всіх, оскільки лідерство, воно не має таких фінансових меж, скажімо так, тому бажано було зробити його для всіх школярів. На сьогодні ми отримали майже 60 заявок, і оскільки ми формуємо групу в 40 осіб, ще вибіркова комісія сьогодні буде допрацьовувати анкети, обдзвонювати учасників, дізнаватися, хто може, хто не може. І ми думаємо, що 40 осіб, звичайно, буде, як і планувалося.
А от що комісія, як оцінює, як відбирає, на що зважає? Так, так, так. Ми розробили анкету спеціально, де просили зробити таку невеличку мотивацію, зазначити, чим захоплюються школярі, які в них хобі. І кожну анкету ми детально продивляємось, обираємо, бачимо, кому це цікаво, кому менш цікаво, можемо подзвонити, задати додаткові питання. Ну, дуже так ретельно ми підійшли до цього питання, щоб дійсно набрати людей, яким це цікаво, і щоб школярі були замотивовані взяти участь у заході. Дякую. І хочу доповнити, так, що незважаючи на те, що термін реєстрації був дуже маленьким, там тільки 2 тижні, ми вже плануємо зробити цей проєкт щорічним традицією в Дніпрі, тому що, як бачимо, що діти і творчі особистості, вони долучаються, хочуть брати участь в таких заходах і не спиняються, тому будемо продовжувати, зробимо це культурною традицією нашого міста. Щодо реєстрації, хотів додати, що ми, в принципі, її робили до 10-го числа, але в нас сьогодні ще продуктивний такий робочий день в нашої команди, тому ми будемо розглядати анкети аж до самого вечора, тому якщо є бажаючі, які дивляться зараз наш прямий ефір, можуть зареєструватися, і ми до 6-ї години точно будемо приймати ще анкету. Саме як тоді зареєструватися? Так, можна зареєструватися через сторінки у соціальних мережах нашого коледжу. Там є відповідний пост «Школа креативних лідерів» і посилання є за QR-кодом і за формою реєстрації. Дякую. Що ж відбуватиметься? Хочу трішечки додати про те, що зареєструватися можуть, це до умов, зареєструватися можуть ті учасники, які зможуть бути присутні, тому що проєкт відбувається вживу в місті Дніпро. Офлайн, у нас вже так, в анкетах деякі учасники не потрапили, тому що вони з інших міст, наприклад, і офлайн чи онлайн-форма поки що не розглядається цього так, разу. Поки що так. Тому вживу тільки. Mm-hmm. От що саме відбуватиметься в рамках проєкту? Який план заходів для учнів 8-9 класів, учасників цього проєкту? Mm-hmm. Дивіться, це проєкт, ми обрали форму інтенсиву, зробити його максимально насиченим, максимально продуктивним. І в рамках проєкту вони отримують і майстер-класи, і творчі та мистецькі лекції про те, як бути креативними, про те, як бути розвивати свої лідерські якості, як комунікувати між собою та між учасниками команди, і також заплановані мистецькі квести по культурним осередкам нашого міста. Дякую. Хочеться трошки детальніше дізнатись, про що ж саме будуть лекції, хто їх проводитиме, яка тематика їх. Так, в рамках цього заходу у нас планується 4 лекції, по 2 кожен день, щоб не навантажувати дуже школярів такими видами діяльності. І перша лекція це буде від нашого відомого дніпровського культурного діяча, це Андрія Палаша, директора Центру сучасної культури. Він презентує взагалі, як працює центр, розкаже про заходи, які вони роблять навіть в умовах війни, оскільки Центр сучасної культури зараз, напевно, один з найбільших в Дніпрі. І тому дуже важливо показати нашим школярам, як функціонує ця культурна установа, тобто ті заходи, які вони роблять, вони для міста є дуже важливими, дуже визначними, і перша лекція буде від нього. Друга лекція планується від директорки Дніпро Арт Коледж Інни Рудкевич, яка є доктором наук, яка є експерткою з розвитку культури. Вона розкаже про те, хто взагалі такі креативні лідери, як розвиваються креативні індустрії, чим в них можна займатися, як люди, які працюють, заробляють кошти, як вони роблять культурний продукт, який зараз прославляє нашу Україну. В тому числі от зараз активно йде тема з Євробачення. Ми бачимо, як просувають Україну, як просувається культурна ідентичність, так, звісно, продукт, звісно, це велика команда, тобто ми бачимо на сцені 2 учасниць, але за ними є велика команда менеджерів, велика команда директорів, піарників, це всі люди, які працюють в креативній індустрії і роблять так, щоб наша Україна більше дізналася, організовують інтерв'ю, складають тези, просувають у соціальних мережах, і це все, скажімо так, саме про культурне лідерство. Тому це буде одна лекція. Також буде залучена
наша викладачка з нової спеціальності аудіовізуальне мистецтво, відома дніпровська журналістка Олена Городецька, яка розкаже, як комунікувати сучасним лідерам, тобто як правильно вести соціальні мережі, як будувати свої промови, як публічно виступати, як себе самопрезентувати, скажімо так, в просторі, в публічному просторі, на сцені, в діловій комунікації, тобто те, що дуже важливо зараз, ми живемо в тому світі, що без комунікації нікуди, без інтернет-комунікації, без онлайн-комунікації нікуди, тому це така дуже важлива лекція. І також ми розкажемо про те, навіть покажемо, так, про те, де можна взагалі отримати освіту культурних менеджерів, тобто культурних лідерів. Розкажемо про нашу спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності, яка є єдиною у всьому східному регіоні, східно-південному регіоні України. Оскільки в нас дуже багато викладачів-практиків, ми би хотіли показати, як це на прикладі цієї спеціальності працює взаємодія культурних діячів для того, щоб розвивати це ж лідерство у сфері культури. Так, це все про лекції ми почули, так? І ще ви зазначили, пані Анастасія, що будуть проходити тренінги на розкриття креативності. Розкажіть, будь ласка, детальніше про них, хто їх проводитиме? Так, тренінги на розкриття креативності ми розробляли з всією командою, і вони будуть в рамках роботи в командах. Ми будемо розділяти всі ці 40 учасників на 4 команди, з якими будуть працювати ментори, викладачі, які будуть їм допомагати в створенні їх проєктів. Тому що головною ціллю, яку ми собі поставили, щоб в роботах в командах вони створили свій спільний творчий проєкт, який вони будуть презентувати, і також вони під час роботи розділяться і розподілять між собою ролі, хто чим може займатися, хтось там візуалом, хтось може займатися розробкою самої концепції і так далі. І також заплановані такі, можна сказати, майстер-класи від Олени Рапулової для того, щоб розкрити їх взаємодію з їх тілом. Майстер-клас має назву «Мова тіла, комунікація лідерів». Якщо ми володіємо своїм тілом, то ми володіємо і своїм проєктом, і взагалі своєю енергією в культурному потоці. Тому цей майстер-клас, він дуже важливий саме в рамках розкриття креативності, і він також про арт-терапію, він також про ментальне здоров'я наших учасників. Так. І знаємо також, що буде проходити мистецький квест. От, пане Михайло, розкажіть, яким маршрутом, де, що це буде для учасників? Так, планується 2 мистецьких квести, в перший та в другий день. І перший квест буде пов'язаний з тим, що вони будуть ходити по різним локаціям та виконувати певні такі цікаві завдання. Він буде проходити в Центрі сучасної культури на Успенській площі та в нашому такому знаменитому художньому корпусі нашого коледжу, дуже історичному. Там в них будуть завдання, пов'язані саме з мистецькими такими художніми практиками. А в другий день ми плануємо також залучити наш головний корпус – це історична будівля, де вони будуть знаходитися в таких дуже класних історичних кабінетах, виконувати там певні завдання і заодно познайомляться з будівлею. І я думаю, Анастасія трошки може доповню. На другий день мистецький квест розрахований на тему мистецтво, культура, дозвілля, і саме такі завдання в цих темах, в цих напрямках вони будуть виконувати. Там всі завдання направлені на те, щоб в перший день познайомити з мистецтвом, в другий день занурити їх в мистецтво. Тому він буде максимально практичний і розрахований на вік, але трішечки з перебільшенням, можна сказати. Ага. Ну точно це все буде відмінне від шкільної програми, те, що діти бачать у школах, ці нудні уроки, якими вони називають, так? І тому така кількість учасників навіть не розраховували так, що буде їх більше, ніж місць самих. От що отримають учасники саме в результаті, у фіналі проєкту, розкажіть, будь ласка. Так.
Ну, учасники в першу чергу отримують дуже цінні знання від наших лекторів. Ми дійсно дуже якісно так підійшли до процесу і формування лекцій, і формування активності, тобто чим вони будуть займатися, що вони будуть чути, що вони будуть робити. Оскільки, щоб в ці два дні вкласти найбільше, що ми можемо їм передати, щоб вони отримали наймого якісніші такі знання, практики. І якщо казати про те, що вони отримують фізично, це, звісно, сертифікат. Але проходження школи, про проходження школи креативних лідерів. Ось так виглядає сертифікат для кожного учасника, хто пройде, хто вдало пройде школу креативних лідерів. І разом з цим сертифікатом можу сказати, що оскільки вони будуть розроблювати свої проекти в командах, ми маємо надію, що вони ці проекти реалізують в майбутньому. Тобто в них вже буде на руках прописаний проект, який вони, кожен з них, може реалізувати в рамках нашого міста, в рамках України і навіть, може, і в рамках світу. Тобто навіть у шкільному віці, не чекаючи, поки закінчать школу, так, вони вже можуть це реалізовувати. Звісно. Зрозуміли, дякую. І тоді наостанок ваші рекомендації, побажання, поради, можливо, якісь учасникам. Я б хотіла побажати, знаєте, от коли я була маленькою, я пам'ятаю, що коли стало питання маленькою, коли стало питання, ким ти хочеш займатися, тоді мені ніхто не говорив, іди в креативну індустрію, просто там класно або здорово. І, може, навіть я трішечки цього боялася. І хочу побажати всім, хто вагається, йти чи не йти, займатися мистецтвом, бо все-таки отримати якусь точну науку, щоб прокормити себе в майбутньому, не боятися пробувати і креативити кожного дня, тому що це важливо. Бути на хвилі, на творчій хвилі. Так, я би хотів додати, що взагалом зараз ми живемо в тій ситуації, коли культура є такою дуже сильною рушійною силою, і дуже багато проєктів міжнародних зараз знаходяться в Україні, які допомагають фінансувати культурний розвиток, оскільки це є однією з основ держави, і тому нашим школярам, тим, хто зараз навчається, і в сьомих класах, шостих, не боятися займатися мистецтвом, не боятися займатися культурою, оскільки це зараз дуже активно підтримується. Розвивайте ці навички, не бійтеся робити якісь речі творче. Це дуже-дуже зараз круто і дуже-дуже потрібно нашій державі. І це точно підтримується нами як закладом, точно підтримується міжнародними інституціями, які допомагають зараз нашій країні. Дякую. Анастасія, ви також зазначили, що проєкт ще плануєте продовжувати так, щорічним, можливо, його традиційним таким зробити. Чи не плануєте ви ввести форму так само онлайн для тих учасників, які хотіли брати участь, але не змогли, на жаль, дистанційно? І коли можна розраховувати на початок наступного проєкту тим, хто не потрапив цього разу? Ну, якщо ми говоримо саме про щорічний, це буде традиційний проєкт, то ми будемо проводити його кожної весни. Перед вступною кампанією, перед тим, як школярі закінчують навчальний рік, тому що це такі, знаєте, з весною завжди зв'язане якесь творчество, творчість, мистецтво, креатив. Це весна. Якщо говорити про онлайн-проєкт, можливо, так, але, знаєте, хочеться завжди, щоб проєкт був проговорений був вживу, щоб він створювався тут і на місці, і зараз. Тому онлайн-форма, якщо і буде, то не в такому, можливо, форматі. Може, вона буде в тестовому режимі, запуск буде восени, але подивимось. Бажаємо вдалої реалізації цього проєкту, бажаємо натхнення всім учасникам і дійсно перемоги в цьому проєкті. Дякую вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про школу креативних лідерів. У Дніпрі запускають освітній проєкт для активних і творчих школярів. В гостях нашої студії були координаторка проєкту «Школа креативних лідерів», викладачка Дніпро Арт Коледж Анастасія Персенкова та проєктний менеджер Дніпро Арт Коледж Михайло Форостецький. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!